На судове засідання приїхали прокурор відділу прокуратури Одеської області Ігор Піщевят, обвинувачуваний Сергій Долженков і його адвокатка Ольга Балашова. Євген Мефіодов та його адвокат не з'явились. Ольга Балашова звернулась до судді Катерини Лагоди з проханням виокремити справу її клієнта, аби не затягувати процес. Каже, Мефіодов вже в Росії, прибути в Україну не зможе. Я вважаю, що на сьогодні оці пошуки Мефіодова за адресами, де він проживає, це просто затягування процесу. Це, в свою чергу, порушить право мого підзахисного на розгляд справи в розумний термін. Тому я прошу суд виокремити матеріали справи в окреме провадження і розглядати нашу справу далі. Знаходиться на території Росії. Він знаходиться на території Росії. Якщо у прокурора буде бажання, можна спокійно йому туди направити повістку. У нас, наскільки я знаю, є договори про співробітництво між державами в правових питаннях. Тож це все можна зробити в процесуальному плані за 2 місяці. Обвинувачення самостійно не може здійснити запит щодо перетинання кордону Мефіодовим, тільки за дорученням суду. Скажіть, будь ласка, вам відомо, що Мефіодов перебуває на території іншої держави? Ні, на сьогоднішній день не відомо. Я ним спілкувався тільки коли він був перебував на території України. На теперішній час? А на теперішній час де перебуває? На теперішній час не можу сказати. З'ясую. Клопотання адвокатки Сергія Долженкова суддя Катерина Лагода не задовільнила. В засіданні оголошено перерву. Прошу суду наступного разу надати усі документальні підтвердження, що було вручено, чи не було вручено, та з яких підстав, та обставини, що підтверджують місце перебування взагалі особи будь-де, бо суд позбавлений можливості встановити це самостійно. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.